Заявки приймає спеціальна комісія, яку створили 4 місяці тому. Станом на сьогодні схвалили 154 звернення. На рахунки власникам пошкодженого майна мають надійти 4 мільйони 351 тисяча гривень. Деякі заявки комісія відхиляє. Наприклад, не надано згоду на згоду співвласників на отримання компенсації саме заявником. Там немає довідки про несудимість, немає чек-листу чи немає акту комісійного обстеження пошкодженого об'єкту, немає технічного обстеження. Власники пошкоджених приватних будинків зможуть отримати гроші на технічне обстеження з міського бюджету. Таке рішення прийняли депутати під час останньої сесії міськради 7 вересня. На ці потреби виділили 6 мільйонів 475 тисяч гривень. З 15 вересня стає чинною норма, відповідно до якої збільшується гранична сума компенсації як власникам квартир, так і господарям приватних будинків, сказав Ігор Набатов. Сума компенсації підвищується з 200 тисяч, яка на сьогоднішній день діє, до 350 по квартирам, з розбивкою на 200 тисяч будівельні матеріали, 150 тисяч будівельні роботи і до 500 тисяч по приватному житловому фонду, з розбивкою 350 тисяч на матеріали, 150 тисяч на будівельні роботи. В рамках роботи комісії у нас були випадки, коли чек-лист, який складено на пошкодженому об'єкті, був більше, ніж 200 тисяч, були там і 230, і 300 тисяч, і 500 тисяч. І, на жаль, по таким заявам, з точки зору порядку, необхідно було б надавати відмову, тому що воно не підпадає під дію 381 постанови. Ми, відверто кажучи, не давали відмову по таким об'єктам, а просто відкладали їх у сторону. І от час дійшов до розгляду таких заяв, у нас буде можливість їх задовольнити в рамках вже нової постанови. Близько 50 будинків зараз перебувають у роботі, говорить Ігор Набатов. 11 потребують демонтажу. У 2023 році на ремонт та відновлення пошкодженого майна передбачено 187 мільйонів гривень. Володимир Степанов, Євген Мінаков, Суспільне, Новини, Миколаїв.